З піснями, танцями у яскравих костюмах святкують Миколая у найбільшому дитячому садочку Старокостянтинова. Тут виховуються 300 дітей. Звичайно, діти чекають на це свято, тому що з давніх давен дітки чекають святого Миколая, добротворця, знають, що він принесе подаруночки дітям. До свята діти підготувалися старанно, виконують свої ролі сумлінно й вірші знають бездоганно. Ходить від хати до хати, питає мама і тато. Чи є у вас чемна дитина, хлопчатко мала чи дівчина? Для кожного вам у торбинці найкращі у світі гостинці. Охочі малюки розповідають і про те, що їм подарував святий Миколай. Трансформер і тарілку, як пішкова, що на снігу кататись. З не меншим задоволенням приймають подарунки від обласної ради, як і вихованці дитячого садочку у селі Пашківці. У цьому закладі це свято визначають лише вдруге, бо й сам садочок існує тільки 2 роки. Проводимо ми урочисто, тому що в нас дітки розповідають віршики, в нас є сценарії і батьки до нас заходять. Делегації з обласного центру вихованці зустрічають по-дитячому щиро, а привезли гості не лише ласощі, а й телевізор. Взамін на гостинці діти старанно розповідають вивчені вірші. Як же ми будемо це вчати Миколая? Петрико, принеси свічку до образу святого Миколая. Не залишилися без уваги і малюки у дитячому дошкільному закладі у селі Великий Чернятин. Гостей порадували веселими піснями і таночками, а ще запевнили, що були слухняними цілий рік, за що й отримали і солодкі, і цінні подарунки. Ми дуже вдячні йому за подарунки і за музичний центр, тому що ми в ньому дуже він нам був дуже потрібен. В свою чергу голова обласної ради Микола Дерекот зізнається, що дарувати дітям гарний настрій – одне задоволення. Ви бачили, як вони готовляться, як знають віршики. І ми повинні їм приділяти максимум уваги, тому що це наше майбутнє. Як ми будемо до них відноситися, так і вони до нас будуть відноситися в подальшому. Окрім дитячих садочків, традиційно відвідали й школу-інтернат в Антонінах Красилівського району. Тут у дітей особливі потреби та мрії. Я мрію подарка отримати машинку на пам'ятові. Кожного року отримуєш подарунок? Деколи дубчика, деколи шоколадку. І отримали солодощі та морозильну камеру. А загалом інтернатним закладам цьогоріч у День Святого Миколая обласна влада подарувала 12 морозильних камер, 8 комп'ютерів, мультимедійний проектор, холодильник та кожному вихованцю солодощі. Цей комплексний подарунок обійшовся у 370 тисяч гривень. Світлана Золота, Віктор Кривий для інформаційного випуску.